Дні Японії в Україні відзначають у Хмельницькому. У сквері імені Шевченка містянам та гостям продемонстрували бойові мистецтва – дзюдо, карате, сумо та ознайомили з досі невідомим фехтуванням на бамбукових шаблях кендо. Поціновувачі японської культури мали нагоду дегустувати блюда країни вранішнього сонця, а також приміряти традиційний японський одяг – юката. Я недавно почала захоплюватися цією культурою, мене познайомили друзі. Я почала з манги, з їх поезії і з аніме. Японія – трошки екзотика для нас. І взагалі Японія була ізольована від цього світу достатньо довго. Мені дуже сподобалося кімоно, сам одяг. Дуже цікава техніка виконання, також маски дуже красиві. Взагалі культуру, подивитись культуру іншу, дуже цікаво. Я з нетерпінням чекала виставки. Сподобалась культура, почала читати, знавати нове. Свято відбувається за підтримки посольства країни Сонця, тож хмельничан сьогодні привітав і японський дипломат. Дуже гарно організовано. Я думаю, що рівень організації дуже високий, і з приємністю побачив, як люди в Хмельницькому зацікавлені нашою культурою. А ще у програмі свята національні японські танці, майстер-класи з виготовлення орігамі та урок чайної церемонії. На завершення на всіх присутніх очікує шоу японських ліхтариків. Воно розпочнеться о 22-й годині.